привіт вам, друзі! Доброго ранку! І знаєте, навіть понеділок може бути вдалим, якщо розпочати його у доброму гуморі. І от в цьому ми вам сьогодні будемо допомагати. В студії Євген Барков. А та неймовірно добра гумориня Катерина Іванова. Привіт! Дякую, Женя, стільки компліментів. До речі, а ти знаєш, без чого я взагалі не можу почати свій ранок? А десь догадаюся, без зарядки, напевно. Саме тому ти вирішила сісти одразу і розслабитися в ефірі. Насправді так, але якщо бути чесним, то без кави. Я обожнюю цей напій, і саме тому я запросила сьогодні до студії багато гостей, які не лише смачно його готують, але і можуть кавою малювати, і можуть з кави робити різні аксесуари. В цілому, побачиш, ти будеш здивований. Я точно буду здивований, тому що, напевно, у них багато часу зранку, що вони встигають і попити каву, і потім нею ще й помалювати за сніданком. Однак, якщо говорити про ранок, то краще починати його зі здорового сніданку, а з фруктів якихось. І от сьогодні буду я тебе дивувати, бо ми дізнаємося, як виростити екзотичні фрукти просто у себе вдома. Повірте, це можливо. Слухай, я обожнюю фрукти, і якщо вже зайшла тема смаколиків, то пропоную подивитися рубрику «Просто і смачно». Друзі, сподіваюся, ви встигли записати рецепт. Ну, а якщо навіть не встигли, добре, що можете подивитися нас у Ютубі, на нашому Ютуб-каналі. А також не забудьте підписатися на нас у соціальних мережах. Ми є у Фейсбук, у Твіттері, Інстаграмі та нашому Телеграм-каналі. Підписуйтеся, заходьте, коментуйте. А що я хочу сказати? Якщо вас, любі друзі, звати Григорій, Дорофей, Іона або Тимофій, ми вас вітаємо з Днем Ангела. Бажаємо вам успіхів та щастя, і нехай ваш янгол-охоронець завжди підстеляє вам свої крила. А взагалі, Жень, ти знаєш, що день 18 листопада багатий на визначних особистостей. Сьогодні віряни згадують святителя Тихона. Це патріарх московський і всія Русі. Тож про його нелегкий життєвий шлях і служіння – наша рубрика «Життя чудових людей».
Святитель Тихон увійшов в історію православної церкви як перший після понад 200-річної перерви патріарх, який став не церковним політиком, а батьком для своєї пастви. Під час революції та громадянської війни Тихон виявив непохитність та різке засудження більшовизму. У 1918 році він відкрито засудив вбивство царської родини і гостро протестував проти більшовицького насилля щодо церкви. 19 січня 1918 року за юліанським календарем патріарх Тихон опублікував послання святійшого патріарха Тихона про анафемування тих, хто чинять беззаконня, гонителів віри та православної церкви. Коли на початку 20-х років внаслідок політики військового комунізму розпочався страшний голод, патріарх відправив письмове звернення до єпископа Нью-Йоркського та архієпископа Кентерберійського, використавши особисті зв'язки, які з'явилися у нього під час служіння за океаном. Текст цього звернення був опублікований в «Нью-Йорк Таймс» і одразу отримав відгук від Герберта Гувера, який очолював тоді благодійну організацію АРА – Американська адміністрація допомоги. Сам патріарх координував діяльність організації, письмово вказуючи найбільш постраждалі далі від голоду райони, які потребували першочергової допомоги. Сумарно, за два роки діяльності благодійної організації, в країну надійшло близько 50 мільйонів доларів. Православна церква зробила величезний внесок у фонд допомоги голодуючим. Розуміючи, що такі дії можуть серйозно зміцнити авторитет патріарха та усієї церкви, 2 січня 1922 року більшовики прийняли постанови про ліквідацію церковного майна. У лютому патріарх Тихон відреагував на це рішення відозвою до віруючих, в якому закликав парафії жертвувати дорогоцінні церковні прикраси і предмети, що не мають богослужбового вжитку, заради подолання катастрофи в Поволжі. Вилучення же богослужбових предметів святитель прямо назвав святотатством, прекрасно розуміючи, що сама постанова уряду – провокація. Внаслідок радянської пропаганди налаштовані проти патріарха люди неодноразово намагалися вбити святого. Також радянська влада створила більш лояльну до себе церкву, яку навіть визнав Константинопольський патріарх, але віруючий народ ішов за святим. Слідчі дії, тортури, знущання – багато чого прийшлося пережити патріарху Тихону. Але одним із останніх слів його були – «Перемагайте зло добром». 18 листопада ми вшановуємо День його пам'яті. Велика людина, яка пройшла тернистий шлях, але залишила світло в історії. Такі історії справді надихають. Так, ти знаєш, я вважаю, що для людини головне діяти і ніколи не зупинятися на шляху. От тоді можна зробити неможливе. Так. Знаєш, от є така людина, Анатолій Патій, селекціонер, автор унікальної теплиці «Термос». То він примудрився в нашому помірному прохолодному кліматі виростити тропічний сад. І до чого це ти згадала? А тому, що вчора уся країна святкувала День працівників сільського господарства. От я й запросила передовика цієї галузі до нас у студію. Пане Анатолій, вітаємо Анатолій вас Паті. У нашій теплиці. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Що, як ваш настрій? Настрій чудовий. Оці рослини, вони дають чудовий настрій завжди, тому що квітка лимона – це сильний афродизіак. Ви можете понюхати. Так, це квітка лимону, так? Да. І з квіток апельсини роблять парфуми «Шанель номер 5». Коли Коко Шанель поставили 10 флаконів з парфумами, вона вказала на 5. Їй дуже сподобався. І вона запитала парфюмерів, з чого ви її зробили. І вони сказали їй, що з квіток фльор д'оранжа, квіток апельсинових дерев. Ви знаєте, мені хочеться її з'їсти. А це лимон. Да, лимон київський, крупноплідний. Да. Подивіться, я вивів друзі, цей сорт у 1994 році, написав книгу, це вже третє видання книги. Перша була «Поцілунок сонця. Лімони в частному домі городської квартири». Так я її назвав, тому що колись у дитинстві дядя мені привіз апельсин із Москви і подарував на Новий рік у першому класі. Ви уявляєте собі, зараз дітям дарять смартфони, айфони, а мені один апельсин. Це було велике чудо для мене. Мені казали, що його поцілувало сонце. І я взяв, посіяв зернятко. І ось через 23 роки, я ж не знав цього, що він може заплодоносити. І дав чудові 9 плодів. Але ці
плоди не були дикими, вони були чудові такі ж самі. Я не знав тоді, що цитрусові, не буває їх диких в природі. Вони всі культурні рослини. І ви, зернятка, теж можете вирости. Ти лимон, апельсин, мандарин, але в наших умовах це треба 20-30 років, бо в нас день не дорівнює ночі, круглий рік, як у Сочі. Аромат неймовірний, друзі, ви такого не купите в жодному супермаркеті, я вам чесно кажу. Ну, найбільший був 1,5 кілограма вагою, але це не найбільший в світі лимон. В Індії був виведений лимон в 1980 році 3 кілограми 700 грамів. Ви собі можете уявити, ну цитрусових дуже багато в світі, їх більше... На всю зиму вистачить. Звичайно. Я зробив це бізнесом, коли я вивів ці сорта лимона, банана, ананаса крупноплідного, 15 кілограм вагою, і інжири, гранати, які ростуть у мене на вулиці, 33 морози видержують, то ось перед вами це саджанець лимона, який одержаний з гілочки лимона. Тобто я взяв, зрізав гілочку з великого дерева, ось сюди встромив у землю, бутилки валяються кругом, да? От, екологію треба ж зберігати. Так, ви зрізаєте, це у вас уже горшок є. Ви вставляєте сюди гілочку, накриваєте поліетиленовим пакетом, і через місяць у вас коріння, ось воно, і у вас вже є рослинка, яка через місяць отак зацвіте. Але бутони треба обривати отакі, не давши її зацвісти. Інакше ви просто загубите рослину. Поки не буде 50 старих темнозелених листків, не можна давати оцій рослинці плодоносити. Скільки вона повинна рости у цій пляшці? Ви пересадіть її в 3 літри, потім у 10 літрів через рік. На третій рік у вас гарне деревце, десь метр висоти вже, і воно чудово плодоносить на вікні або коло вікна. От. Мій лимон київський має широкий листовий апарат, чудово росте в кімнатних умовах. От, так що це, він був виведений спеціально для кімнатних умов. Ну, лимони раніше, 300 років назад, були завезені в Росію купцем Карачистом. Йому турецький паша подарував гілочку лимона, коли він йому привіз соболини, шкірки. І в результаті появився павловський лимон. Ну, а хочу сказати, що якщо подивитись в історію цього діла, от, кімнатного вирощування і взагалі вирощування цитрусових в Україні, то вони в нас вирощувались під Уманю, в Софіївці, було 1,5 кілометра протяжністю теплиць. Під Санкт-Петербургом Катерина ІІ побудувала 5 кілометрів протяжністю теплиць. І навіть назвала те місто Оранієнбаум, місто апельсинів на німецький лад. Клас. Так що це все було, але, на жаль, більшовики все побили, погромили, розрушимося до основання, був лозунг, Маяковський писав як. Ще на нас, Рябчику, жуй, день твой последний, приходить буржуй. Ну, буржуйская это была еда. И поэтому на 70 лет она исчезла с магазинов наших, из базаров. И даже не разрешали грузинам завозить сюда лимоны, апельсины, мандарины в те годы. И я помню, что их не было, мы только доставали где-то на Новый год, килограмм мандаринчиков и все. Дело в том, что мне сейчас люди приносят фотографии, когда в них дома мандарин дает по 110 плодов. Да вы что? Да. В квартире просто? В квартире, возле окна. О, у меня есть эти фотографии. Вот, они есть на моем сайте. Я занимаюсь этим 38 лет, но я инженер-системотехник. А отец агроном. Но все-таки... То гены, у вас профессиональное свято вчера гены, было, да, так? Взяли свое. Вот, потому что... Все-таки, как инженер-системотехник, мне удалось создать уникальную технологию энергосберегающую. То есть мы в 15 раз меньше платим за отопление, чем все люди. И дом, построенный по этой технологии, и теплица огромная, 55 метров длины и 5 ширины. Ну, у меня 750 квадратов, они раскиданы в 3 местах Киевской области, под Киевом. От, ну, так начинал я все с маленького, с окон начинал все это, с однокомнатной квартиры на Троєщині, потом это все в Киеве, потом это все уже развил дальше, построил первую теплицу 12,5 на 2,5, проверил свою теорию, потому что теория, она суха, древо жизни зеленее. Ось, до речі, ми зараз бачимо вашу теплицю, так? Да, экскурсия невеличка. Да, вы видите вот апельсиновые деревья. Мы делаем деревья-сады. На одной ветке апельсин, на другой мандарин, на третий грейпфрут, на четвертый лимон. То есть цитрусы, они все родственники. Вот, и родственники могут жить на одном дереве. Такие деревья называются деревья-сады.
У меня есть такие деревья, вы можете приехать, посмотреть. То есть на одном дереве может расти и те, и те, и те, да, и лимоны, да, и апельсины, и их 300 видов есть. Больше 7 мне никто не называл еще. Ну, у нас сейчас появились свити, помело такие большие в сетках так, я продают. Люблю помело, ну, дуже. А кумкваты, вообще они стоят 400 гривен килограмм. Это такие небольшие плодики, такие как слива. Такие мини-мандарины, мини-апельсины. Да, да, они продолговатые, как слива. Ну, 400 гривен килограмм. Можно есть их с кожурой, тоже у меня растут. Вот. И они 12 градусов мороза выдерживают. Это самый морозостойкий цитрус. А вообще цитрусы минус 4 больше не выдерживают. Угу. Пане Анатолій, а от, до речі, про теплицю термос. Що це таке? Що це, я так розумію, це ваш особистий винахід? Розкажіть детальніше. Да. Ну, это мне, понимаете, я пришлось это сделать, потому что обычные теплицы, которые существуют в мире, 70% тепла выкидают просто в небо. И мы нарушаем экологию. Видите, как изменилось все. Сейчас вот осень теплая, зима у нас в 2017 году, в 2017 году у нас на нашей улице было 5 градусов мороза 20 мая. Вы представляете, что это такое? Это уже все почернело, померзло. На два пальца вода замерзла в каналах. Вот это нарушение экологии. И я решил сделать такую теплицу, которая бы всего каких-то 5-7% тепла выкидала в небо. Но чтобы в этой теплице была еще и освещенность хорошая, потому что цитрусовые любят освещенность, чтобы было в два раза выше освещенность, чем на улице без всякого освещения. У меня нет в теплице дополнительного освещения, а плодоносят круглый год, цветут сейчас лимоны, вы видите, я принес вам цветы, бананы, ананасы, апельсины, мандарины и другие растения. А на улице растет инжирий гранат, который я вывел. Ну, что такое технология? Технология – это энергосберегающая технология, принцип термоса. Не впустить холод, не выпустить тепло. Вот, вот принцип. То есть меня спрашивают, а чем вы топите? Какая разница, чем топить? Главное, сколько топить. Допустим, мой котел даже в 20-градусный мороз отапливает 750 квадратов вместе с домом. 1500 гривен за газ. И при этом он работает в сутки только 3 часа. Не 24. И всего выстачает на всю теплицу. Да, и на дом, и на теплицу. Толщина стены в доме вот такая, 25 сантиметров. Вот как мне. Это 3,5 метра кирпичной стены. Это многошаровый пирог. Вот как вы посмотрите, вот это шары, видите? Вот. Вот это правильные. То есть так, чтобы не было точки росы, утепляю я дом и теплицу с двух сторон. Двух сторон. Толщина стены 25 сантиметров. Считайте в переводе на кирпичную стену, это 3,5 метра кирпичной стены. Это вы сами все будували, чи вам да, кто-то помогал? Абсолютно сам с племянником, он мне помогал, и сейчас помогает. И я ему дом построил рядом, недалеко. Когда я уезжаю в Европу, и бывает на 15 дней, мы путешествуем с женой. Вот в этом году были в 9 странах мира. Вот. И нам надо, чтобы кто-то в летнее время там находился, полить растения и так далее. Но это не трудоемкое. Ну, если выращивать помидоры, да, то примерно в 10-12 раз более трудоемкие они, чем выращивание вот этих растений. Помидоры. Да, помидоры. Поэтому вот банан 6 месяцев без полива на жаре 40 градусов, ананас тоже. 6 месяцев без полива. Вы представляете себе, вы покинули его, поехали в Испанию зарабатывать деньги, приехали через полгода, он живой. Полили, он пошел расти. А чему ж тоді всі так бідкаються, що купують додому там, в квартиру якісь саджанці цитрусових, а вони в них не ростуть, гинуть і так далі, і тому подібне. Якщо ви кажете, що це настільки непримхлива рослина. Ви знаєте, я в этой книге, вот, я описал здесь, вот можно не читать всю книгу, я людям говорю, прочитайте последнюю страницу, где написаны ошибки, которые делают начинающие любители, цитрусоводы. Вот. Потому что основная ошибка, это когда его выставляют на улицу на лето, а на зиму заносят в квартиру. Или выставляют на балкон, а потом заносят в квартиру. И мне сейчас звонят, вот у меня листья начали падать и все. Я говорю, вы выставляли? Первый вопрос. Вы выставляли? Это первое. Второе. Слишком рано дают цвести. Вот представьте, вот этот лимон сейчас зацветет. Вы купили у меня саженец. Все силы кинули на квіт. Все силы пойдут на цветы вот эти. Вот. И в результате он сбросит листья. Да. Запах чудесный. Это же французские духи.
Шанель номер 5. Да, это действительно, Коко Шанель, она 10 флаконов была, она сказала. Я вам скажу, в мене були парфуми Коко Шанель, мені не дуже сподобалося. Оце реально пахне краще. Ні, так є п'ятий. От серйозно. П'ятий, да. Ну, п'ятий був, да. Така собі. Ну, а дівчинка, яка виходить замуж в Іспанії, в Італії, на юге Франції, її вплітають в віночок в волоси цвітки флёрд-оранжа. А Кейт Міддлтон, вона держала букетик флёрд-оранжа. Це символ красоти, чистоти, ну і, звісно, сильніший афродизіак. Пане Анатолій, повернемося до саджанців. Ви кажете, що багато помилок і виставляють... Следуюча ошибка – це коли садять одразу в дуже великий горшок. Стараються, думають, от посажу і одразу все буде. Ні, треба постепенно, тому що корні повинні оплісти весь ком землі, і тоді рослина буде правильно впитувати влагу. Когда вы польете в большом горшке вот такое маленькое растение, корни вот там маленькие, в результате закиснет земля, а в кислой почве цитрусовые не растут. Ну и бананы, и ананасы. Все надо делать правильно. Вы знаете, поэтому я это популяризую очень сильно. Тысячи публикаций, моих было больше нескольких сотен. Сейчас выходит вот в журнале «Огородник» моя статья про гранат, вот, как его выращивать на улице. І, до слова, ви казали, що у вас гранат росте прямо на вулиці і витримує зиму навіть. Да, 33 морози видержав у 2012 році, але боїться літніх морозів. У нас вже, я говорив, без змінення екології, от вам перед цим, що 20 мая було 5 градусів морозу. Тому я зробив просту тепличку без тепла, ніякого там немає утеплення, вона проста, там повно дир, але мороз цей опустився, він одну добу буває, ну, один, може, одну ночь всього-навсього. Он опустился на крышу теплицы, а там же было днем тепло, тепло поднялось вверх, не допустил он. 5 градусов было плюс, а на улице минус, и даже дубы почернели. Ну, это же май месяц, конец мая, это уже лето, летние морозы. Вот это есть опасность такая, поэтому инжир и гранат у меня растет в таких условиях, и он очень рано вызревает, уже 1 сентября мы едим свои гранаты. Вот еще там осталось немного, приедете, угощу. Я просто вам, понимаете, хочу сказать, что те гранаты, которые привозят из Азербайджана или из Турции, ни в какое сравнение не идут, те, что выращены под Киевом. Это мой сорт. И сорт этот уникален, он до килограмма весом дает плоды. Вот. Ну, ми вам віримо, тому що лимон поломону, можу сказати, ну, просто пахне, так, як пахне цей лимон. Да, от, і що я вам хочу сказати, що цитрусові, вони унікальні рослини. Шкода, що екран не передає запахи. Самі по собі рослини очищають воздух, вони уничтожають 99% блінотворних бактерій, навіть золотистий стафілокок. А там ефірні масла є у складі. Виділяються фітонциди. Ви знаєте, якщо ночі зажечь над цвітущим лимоном спичку, то ви побачите бенгальські вогні. Треск такий йде. Дуже багато виділяється флавонідів, які розширяють сосуди головного мозку, і це допомагає айтішникам навіть в Японії. Зробили такий опит, в Японії зробили унікальний. Я його бачив. 10 чоловік взяли айтішників, отличників, після університету посадили в різні кімнати, 5 чоловік і 5, і поставили цвітуще дерево лимона, апельсина, мандарина в одній кімнаті, і ті, які сиділи в кімнаті з цитрусом, в 10 разів зробили менше помилок при вирішенні складних комп'ютерних задач, ніж ті, які сиділи в іншій кімнаті. Поміняли їх містами, або чистоти експерименту, а результат той же. Ну, японці – мудрі люди, їм согласування не треба. Пане Анатолію, хотів ще попитати вас, тому що ми дійсно сьогодні розказуємо дуже багато про те, що цитрусові можна вирощувати вдома, вони можуть давати плоди, і це, в принципі, легко і дуже класне хобі. Але, можливо, ви можете дати пару порад, як підходити до вибору саджанця або дерева, там, можливо, в магазині чи не в магазині. І з чого починати, от, початківцю, садоводу-любителю домашньому? Часто завозять цитрусові із Грузії, які привиті на тріфоліаті. Це таке рослина, яке витримує заморозки в Грузії, але воно не пригодно для квартир. В зимнє час воно замирає, і люди не отримують ніякого результату. Просто воно збрасує в домашніх условиях листя, і все. Його треба тримати в холодних приміщеннях, як би воно знаходиться в стадії анабіозу. Тому обов'язково дивіться, щоб саджанець цитрусу був корнесобственний або привитий на сіянцях. Ось це корнесобственний. Тобто що? Я зрізав веточку отак,
воткнув в землю, накрив поліетиленовим пакетом, вона пустила корні з плодоносного дерева. А якщо цю оцю воткнути в землю? Да, вона може прижитися, але це робиться весною, літом. Отак от її воткнуть, навіть два листика. Вона пустить корні. Но это делается, когда 25 градусов тепла, 21, 25 до 30 градусов. И вы втыкаете в землю, накрываете полиэтиленовым пакетом или банкой, там, литровый, трехлитровый. И он пускает. Так я начинал свой бизнес. У меня не было никаких теплиц, никаких домов. Инженер системы техник, 120 гривен, рублей тогда, заработная плата. И знаете, когда я побывал на рынке юности, грузин поставил дерево плодоносящее лимона, положил саженцы, вырвал их из Грузии и привез сюда. Он за два часа заработал мою речную зарплату инженера. Это было 83-й год, 120 рублей моя зарплата. Вы подумали, что вот та насилина. Да, а я инженер системы техники. Ну, да, модно было пойти на автоматику, вычислительную технику, да. Это были годы, когда я после армии сразу поступил в этот институт КИГА, Киевский институт гражданской авиации. Но я вам скажу, нас учили как инженер системы техники. Системный подход к любой проблеме. И вот когда я подошел к проблеме утепления системно, понимаете, потому что когда на дом вот так приклеивают, вот у ваш дом, взяли кусок пенопласта сюда приклеили, люди не думают о том, в каком доме они живут. Они живут в страшном доме. Потом они болеют очень сильно, потому что отсюда тепло, оттуда холод. И получается точка росы здесь. Здесь течет водичка, появляется грибок, споры гриба проходят в ваш дом, вы дышите спорами, которые канцерогенны. Вас можно запрошувати у рубрику «Здоров'я». Да, я скажу, что я во многих журналах публиковался, и международных таких журналах, которые 80 стран мира на 50 языках выходят. Я людям говорю, что вот это здоровье. Когда в Японии была Хиросима и Нагасаки, то они построили уже в 46-м году на границе, где заканчивалась радиация, они построили теплицы там. Вывезли радиоактивный груз, посадили лимоны, апельсины, мандарины и поили людей фрешами, соками. Бесплатно, абсолютно. Подвозили автобусами и поили их, потому что цитрусовые связывают тяжелые металлы, выводят радионуклиды. А мы чернобыльцы, не забывайте об этом, потому что радиации кругом полно. Вот цитрусы идеальны для того, чтобы вы должны в день хотя бы два мандарина, один апельсин и кусочек в чай лимона. Пане вот Анатолий, это ваше здоровье. А если вы хотите быть здоровыми, то будьте ими, как я говорил Кузьма Прутков. Я от слухаю вас, дивлюсь на вас, і все ж таки думаю, що от справу у життя ви обрали правильно, тому що стільки історій знаєте взагалі про цитрусів, стільки всього розказуєте, і можна до вечора просидіти в ефірі і дізнаватися все нове. Ну, а саме основна історія, я хочу вам її розказати, що в нас в Україні є пам'ятник плоду апельсина в очень большом городі. Де це? А ви знаєте де? І ніхто не знає. Я, от у меня проходят экскурсии, 1500 человек в месяц через меня проходит. Никто не ответил на этот вопрос. А оказывается, в большом городе Одессе, на бульваре Жванецкого, есть памятник плоду апельсина. Огромный трехметровый апельсин в диаметре, вырезана четвертушка, стоит бородатый дядя, купец это. И корабль с парусами, и кони. А на честь чего поставили? А на честь чего? Это памятник взятки. Да, но интересно взятки. Не было бы города Одессы, если бы не было апельсинов. Потому что когда строили Одессу, строила Екатерина II. Она давала деньги, Потемкин и Орлов строили Одессу. Построили маленький городок. Екатерина говорит, нету денег, на периферии это строить ничего не хочу. А купцы до нее поехали, говорят, Катерина, что ты себе думаешь? Море рядом, нам надо морской порт. А остальное мы сделаем. Мы сделаем это город прекрасный, мы построим большие дома, мы будем возить все. Она отказалась, но они узнали ее тайну, решили сделать ей... Апельсины. Да. Она в детстве, она же из Германии, она жила в Баварии, а в Версаль завезли апельсиновые деревья в 17 веке. И посадили в стеклянные домики, и домики это назвали от слова оранж, оранжерея. Так что у меня тоже оранжерея. Но... И пошла эта пошесть по Европе. Все богатые люди начали строить оранжереи. Екатерина была богатой. Ее родители построили оранжереи. В детстве она ела апельсины. 15 лет, выходит замуж за российского царя, приезжает в этот Санкт-Петербург. Какие апельсины?
Тумани, а не апельсини. Дождь, слякоть, мороз, тумани. Їй дуже хотілося апельсини. І купці вирішили зробити подарок. Через море, в Анталію, в Турцію. Вони поїхали, загрузили в корабль 3000 плодов апельсина, привезли в Одесу, перегрузили на 5 карет, і 5 карет помчалось в Санкт-Петербург. На тому пам'ятники, коні є, паруса, кораблі так плавали. І висипали перед Петровцем і сказали: «Екатерина, це тобі подарок. Але якщо зробиш ти порт в Одесі, то ми привеземо не тільки апельсини, ми з Індії привеземо чудесні коври, з Індонезії мебель, ваші айфони, смартфони, гаджети, все. Вони йдуть через морський порт Одеси. Я вам скажу навіть статистику, я там з одеситами говорив, 100 тисяч контейнерів кожні два дні заходять в морський порт Одеси. Ну і, звісно ж, коли в 91-му році одесити узнали свою історію, і мер міста поставив цей пам'ятник, мені одесити розказали, перед мерією. Ну, він же не знав історію, що це пам'ятник взятки, хабарю, фактично. Таким чином, і він його взяв, перенес на бульвар, потім, коли узнав, на бульвар Жванецького, зробив як шуточний. Насправді, це серйозний пам'ятник. Від цього построїлася Одеса. Ну, і серйозно, апельсини допомогли побудувати Одесу. Екатерина виділа гроші, построїли Одесу, і все. Ну, Катерини, вони такі, вони люблять цитрусові, полюбляють апельсини, мандарини. Дякую, Женя. Пейте чай з апельсином, будьте здорові. Анатолій Потій, колекціонер, автор унікальної теплиці «Термос». Пане Анатолію, дуже вам дякую. Серйозно, ви неймовірна людина гарної вдачі, свого хобі. Хай вас все квітне, плодоносить і по життю, і в оранжереї. Дякую вам. У вас стільки цікавих історій, їх можна слухати вічно. Але, на жаль, час обмежений, ефірний наш. Далі ми розкажемо ще багато цікавого. Ми покажемо картини з натуральної кави, а також здивуємо вас окулярами дизайнерськими, а з цього потім дізнаєтеся. Ну, а просто зараз дивіться теж цікаву історію, як рибки в океанаріумі допомагають вирощувати овочі. Ці рибки Паризького океанаріума тепер і тішать відвідувачів і забезпечують поживними речовинами місцеву ферму. Тут поруч з акваріумом ростуть помідори, перці та баклажани. Співробітники закладу вирішили вирощувати овочі гідропонним способом. Для поливу беруть воду з акваріумів. Принцип простий. Поруч із нами живе риба, яка виділяє елементи, що містять азот. Простіше кажучи, багаті на азот екскременти – це добриво, своєрідний гній у воді. Екологічна ферма з'явилася тут менш як рік тому. Співробітники океанаріума вже збирають непоганий врожай. Крім овочів, вирощують і полуницю. Догляду потрібно небагато. Головне – годувати рибу і постійно забезпечувати акваріумною водою сільськогосподарські культури. Щоправда, у закритому приміщенні немає бджіл, тож запилювати квіточки доводиться вручну. Працівники океанаріума вважають, що гідропоніку може використовувати будь-хто. Ми хочемо довести, що гідропонну систему створити дуже просто. Наша ж, напевне, напівгідропонна. Треба лише світло, вода і риба. Кожен може це зробити. І чому б не дати таку ідею виробникам. На думку співробітників океанаріума, гідропоніка дає змогу дешево вирощувати органічні овочі. Тож так можна зменшити імпорт цієї продукції. Ось такий коловорот добра в природі. Взаємопоміч з гарним результатом. Ну, передавати естафету добра завжди приємно, а передавати слово Діні Бернацькій просто цікаво. Тому цікаво дізнатися, що нового сталося в просторі новин. Діна, тобі слово. Доброго ранку, країно, і одразу ж до новин. У Мінкульті заявили, що найближчим часом повернуться до перейменування Української православної церкви. Про це заявила перший заступник міністра культури України Світлана Фоменко. Вона зазначила, що процес триває, але поки перемоги у нас немає. Я думаю, що найближчим часом ми активізуємося у цьому питанні, зазначила Фоменко.
Нагадаю, що нещодавно міністр культури підкреслив, що всі повинні розуміти, що центр впливу на Українську православну церкву Московського патріархату знаходиться у Москві. Після цього і низки інших заяв деякі народні депутати заговорили про можливу відставку Бородянського. Уряд виділить 700 мільйонів гривень для погашення заборгованості і зарплати медикам у регіонах, повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. При цьому Скалецька звернулася з проханням до депутатів працювати в регіонах із місцевою владою, з місцевими радами, щоб вони дофінансували медзаклади власниками, яких вони є. В Ужгороді з лікарні виписали останніх двох студентів, госпіталізовані з дифтерією. Жодного нового випадку хвороби в області не зафіксовано. З моменту виявлення першого хворого на дифтерію в Закарпатті прищепилося 63 233 особи. Серед них 646 дітей і 4175 студентів. У цілому по Україні, за оперативними даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, станом на 13 листопада 2019 року встановлено 23 клінічних діагнозу дифтерія. За період 2010-2018 років було зареєстровано 56 хворих на дифтерію. Летальних випадків зареєстровано не було. Поліція Німеччини викрила організовану злочинну групу, що займалася нелегальним працевлаштуванням громадян України. Правоохоронці провели спецоперацію у 6 федеральних землях. До рейду залучили 510 співробітників поліції, проводилися масштабні обшуки кількох десятків будинків та виробничих приміщень. Також було видано декілька ордерів на арешт. Серед затриманих 52-річний чоловік, який вважається одним з керівників злочинного групування. Слідчі досі намагаються визначити справжню кількість учасників групування. Під час спецоперації правоохоронці конфіскували численні докази, ноутбуки, мобільні телефони, документи, готівки і цілий арсенал зброї. За даними поліції, група злочинців привертала до Німеччини працівників зі Східної Європи, переважно з України, які приїжджали в країну нібито з туристичною метою, але потім залишалися для трудової діяльності, хоча за законом не мали на це права. Зловмисники видавали їм фальшиві документи і посвідчення для проходження реєстрації в місцевих органах влади – і в соціальних, так і в страхових службах. Крім того, злочинне групування мало власне агентство, яке допомагало українцям нелегально працевлаштуватися, а також надавало підтримку з пошуком житла поблизу місця роботи. Українців працевлаштовували у різних сферах, у тому числі і на виробництві. Даних про залучення українських громадян до проституції немає, додали в поліції. Наступного року Міністерство охорони здоров'я повністю профінансує лікування серцево-судинних хвороб, інфарктів та інсультів, а також покриє витрати на пологи й неонатальну допомогу. Про це заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. За її словами, в пріоритеті саме ті захворювання, які найчастіше призводять до смертності і інвалідності, або ті, що стосуються найбільшого ризику. Нагадаю, майже 64% коштів, запланованих на охорону здоров'я державному бюджеті 2020 року, підуть на програму медичних гарантій із забезпечення 6 видів безкоштовної медичної допомоги пацієнтам в Україні. Первинну, спеціалізовану, амбулаторну, госпітальну, екстрену, паліативну та реабілітаційну. Напевне, ажіотаж про відкриття ринку землі почув кожний українець. У кабіні пояснили ситуацію та розповіли про подальші дії. Так, перший заступник спікера Верховної Ради Руслан Стефанчук готує закон про референдум. Зазначається, що це буде закон або пакет законів про народовладдя. За словами спікера Верховної Ради, самі ж іноземці отримують доступ до ринку землі тільки після референдуму, а сам референдум відбудеться під час нинішнього політичного циклу. Тобто це може відбутися раніше 2024 року. Працівники сільського господарства України учора відзначали своє професійне свято. Телеканал КРТ приєднується до усіх побажань та висловлює подяку за самовіддану й невтомну працю. Та бажає міцного здоров'я, миру і злагоди в родинах, нових вагомих трудових здобутків в ім'я процвітання рідної України і нашого чарівного краю. Добробуту та благополуччя. Хай вам добре нива засівається і за гарної погоди щедрий врожай вродить. Зі святом! Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарної та продуктивної неділі. До зустрічі! Дякуємо, Діно, за актуальні новини, а нам час продовжувати. Кать, я кажу, час продовжувати. Угу. Слухай, прикольні окуляри. Це в тебе Шанель, Гуччі. А ти вгадай. Ну, цікаво. Правильно!
Ну, як ти знав, Жень? Ну, ти такий ерудований. Я постійно тобі дивуюся. Це дійсно кава. Ти уявляєш, це окуляри зі справжньої кави, яку ми щодня з тобою п'ємо зранку. Ну, так, я ж знав, я ж вгадав, що... А як це можливо взагалі? А от як це можливо, зараз побачимо у сюжеті. Окуляри з ароматом улюбленого напою. Такі робить із кавової гущі український стартап. Але не тільки заради запаху. Вони також екологічно чисті. Це перші в світі очки із кофе. В чому головне преимущество? Це те, що вони повністю натуральні, органічні і біорозлагаємі. Вони розлагаються в почві або в воді після 10 років. Матеріал збирають із київських кав'ярень. Це ті рештки з кавомашини, які зазвичай просто викидають у смітник. Однак до кавових відходів прийшли не відразу. Спочатку довгий час експериментували з іншими продуктами. Все, що можна було купити в супермаркеті на розвес, органічне, ми пробували присувати м'ята, там петрушка, що ще було, кардамон пробували, розмарин даже, куркуму. Ну, тобто різні штуки експериментували, але в один прекрасний момент ко мені прийшла моя супруга і така: «Макс, кофе!» Я такой: «Эврика!» Потому что кофе, а, он черный, это классический цвет очков, он подходит практически под все, и б, его огромное количество в мире. Зелені галузі вже використовують кавові відходи у виробництві меблів, чашок, фарби для принтерів і біопалива. Але Максим став першим, хто почав виготовляти з них сонцезахисні окуляри, які до того ж пахнуть цим запашним напоєм. Уперше заявивши про себе на краундфандинговій платформі Kickstarter, інноваційний проект одразу зібрав 13 тисяч доларів і зацікавив покупців зі США, Західної Європи, Японії та Австралії. За словами Максима, тільки 10% клієнтів його стартапу з України. Такі окуляри коштують від 78 до 89 доларів США. І ось завдяки неосяжній та загадковій магії телебачення герой нашого сюжету у нас у студії. Максим Гавриленко, засновник бренду Watches. Привіт. Привіт. Доброго дня. Привіт. Слухай, ну багато питань насправді, тому що якось трошки не віриться, що з відпрацьованої кави можна зробити окуляри. Це дійсно так? І чому саме матеріал кава? Та взагалі щось зробити з відпрацьованої кави, як можливо? Та взагалі щось зробити просто окуляри, як можна. Як можна. Ну це такий довгий шлях, 15 років я вже в оптичному бізнесі, це сімейна справа була, яку я продовжив і перетворив на таку. Тобто, в принципі, з якихось звичайних матеріалів окуляри робити було це вже все. Сумно, не цікаво. Да, да. Тобто, ну, перше, що, коли прийшла, перша мисль, коли прийшла ідея зробити собственну колекцію, що точно не із пластика, тому що реально проблема пластика в світі існує, і я не хочу бути до цього причасен, наоборот, хочу її вирішити. И, собственно, таким образом начались поиски того самого материала, из которого можно было сделать крутую органичную оправу для очков. Да, и, собственно, это и получилось. А какие материалы перебирали взагалі в процессе пошива? Ой, это было все. Все, что было дома на полках, все, что было на полках в магазинах. Заходили, смотрели сухие продукты все, шроты разные после выжимки масел, петрушка. Что там был, розмарин, куркума, ну, в общем, все специи, все трави, все, що можна було натурально використовувати, все пробували. Максиме, а в який момент пройшов оцей перелом, що ви вирішили робити саме екологічні речі? Що сталося у вашому житті? Чим більше я почав вивчати себе, тим більше почав звертати увагу на проблеми, які нас окружають, і задуматися над тим, як їх можна вирішити. И, собственно, очки – это только первый продукт, который мы сделали из органических материалов. И дальше мы будем расширять нашу линейку и заменять пластиковые предметы, которые делаются из неперерабатываемых вредных пластиков, на органические. То есть технология позволяет делать мощные, хорошие продукты, так, из кавы. А каким чином это вырабатывается? Какая вообще технология? Все можно рассказывать, хотя бы какие-то там… Да, технология довольно сложная на данном этапе. Но она возможна к масштабированию, то есть это может быть завод, экологический завод, который будет использовать только натуральные материалы и делать это в больших объемах, потому что то, что мы делаем сейчас, это там 10 очков в день, мы глобально не изменим ни экономику, ни мир. Для того, чтобы делать глобальные перемены, должно быть большое производство. И, собственно, сейчас мы активно работаем над новой технологией, которая позволит все это сделать. Мы уже практически вот в шаге от того, чтобы все это реализовать. Скажите, пожалуйста, а кто разрабатывал дизайн?
Ну, конкретно этих очков разрабатывал, да, и не только этих, в принципе, все дизайны разрабатываю я лично, потому что 15-летний опыт в оптике позволил увидеть просто все виды очков, разные материалы, дизайны, стили и так далее, и сделать... Первое, это не похоже на других, и второе, это как раз похоже на других, чтобы носить универсальные очки. То есть мы с этого начали, первая коллекция была привычных форм, для того, чтобы не удивлять людей странными формами, а удивлять странным материалом. А до слова, з приводу, господи, питання вигодів прямо з голови, хотів ще про матеріали пропитати, і взагалі про каву, і про виробництво, і так далі, тому подібне. А форми ж є класичні все одно, да. Так? Ну, і я так розумію, що багато брендів, вони, ну, це як, напевно, спальним, і автомобілями, і електрокарами, і так далі, тому подібне. Але я знаю, що ви заходили на Kickstarter, на платформу, да, було, яка допомагає там збирати кошти і все інше. А навіщо потрібен Kickstarter твоєму бізнесу? Kickstarter — это был такой очень классный момент. Первое — это публичность. Второе — это все-таки верифицировать вообще идею. То есть понять, интересно это людям или нет. Когда мы зашли на Kickstarter, мы поняли, что это интересно. И Kickstarter стал таким отправным пунктом для того, чтобы масштабировать а. Производство, собрать немного денег на производство, и б. Получить большое количество оптовых представителей, закупщиков и так далее со всего мира. То есть это в первую очередь такая медийная маркетинг-площадка, которая позволяет двигаться на следующий шаг. И у нас уже на следующей неделе будет запуск второй коллекции, опять-таки на Kickstarter, но уже планируем собрать в разы больше, чем в первый раз. А на сьогодні який відсоток, в принципі, ринку готовий йти на подібні рішення, щоб закуповувати от окуляри з кави? Світового чи українського? Українського. В Україні зараз ми ведемо переговори з одною крупною очень компанією, не можу поки озвучити, хто. Але однозначно к весні ми плануємо вже зайти серйозно і масштабно на український ринок, для того, щоб максимально витіснити китайський товар, який продають там 500 гривень, да, 600, ми зробимо в такій же ціновій лінійці і діапазоні, але органічні очки зроблені в Україні. Тобто це буде реальне конкурентне преимущество перед китайской продукцией. Цена ж вища, не 500, да, на 600. Сейчас, конечно, потому что те очки, которые мы делаем сейчас, они делаются вручную, и очень много ручного труда и времени на изготовление. Поэтому и такая стоимость, да. А кто робить их вручную? Багато у вас працівників? Ну, на производстве сейчас всего 4 мастера, но мы постоянно растем, команда растет, не только на производстве, еще и около того. Это SMM, креативный директор, маркетинг-директор и так далее. То есть мы постоянно развиваемся, и как раз работаем над автоматизацией, чтобы не привязываться к ручному труду, не к мастерам, а привязываться к станкам и к автоматической технологии. Ну, здавалося б, дуже класна ідея взагалі, так? Хендмейд, окуляри, з кави, ну, налітає, розбирає, як гарячі пиріжки. Але ж, напевно, виклики якісь стоять сьогодні перед тобою, як перед бізнесменами, треба якісь труднощі долати. Що сьогодні заважає розвивати бізнес, подібний бізнес? Заважає? Ну, не можу сказати, що прям що мішає. Однозначно вызовы есть каждый день, как в любом бизнесе. Там, иногда недостаток времени, иногда недостаток средств для того, чтобы сильно прыгнуть на следующий уровень. Но на самом деле все складывается очень классно. У нас постоянный интерес со стороны иностранных закупщиков, инвесторов и так далее. То есть мы движемся довольно быстро и сейчас такую уже сформировали правильную стратегию для того, чтобы идти уже на следующий шаг. Поэтому мы сейчас как бы выровнялись, да, на украинском... Поняли украинский рынок, поняли мировой рынок, поняли, что есть интерес к этому продукту и знаем, что нам нужно для следующего шага. А вот, до речи, про иноземный рынок. Как там сприйняли вашу продукцию? Там очень классно восприняли, даже лучше, чем в Украине, потому что 80% продаж – это именно международные продажи. То есть Украина – это 20%. Это еще может быть, потому что цена трошки больше приятна для европейцев. Совершенно верно, да. Да. То есть это такой полностью… Как сказать правильно? Это замкнутая система. Первое – это цена. Второе – это большая осознанность в сортировке мусора, в переработке и в подходе к потреблению вещей. У нас только начинает формироваться все, и с каждым днем все больше и больше людей обращают на это внимание. Поэтому однозначно Украина на правильном пути, и экологическая осознанность, она повышается. А скажіть, будь ласка, як проходить сам процес? І як взагалі починався процес виробництва цих окулярів? А були такі спроби, що невдалими, там, можливо, щось зламалося, не виходило? А були такі моменти, що от прямо от відчай, там, хотілося все це покинути?
Ну, да, расскажу такую историю. Для того, чтобы сделать первую пластину, которая реально была достойна для того, чтобы сделать из нее прочные очки, пришлось где-то сделать около 300 тестов, 300 прессовок и так далее. Поэтому каждый день это такое было маленькое отчаяние, но оно и приближало на шаг к тому, чтобы сделать правильную вещь. Как Эдисон сделал 1000 лампочек, да, для того, чтобы сделать одну ту самую, то же самое мне пришлось сделать более 300 прессовок для того, чтобы получить правильный композит. Поэтому для предпринимателя, для бизнесмена это как раз и есть путь. Ошибки – это всегда путь к успеху. Если ты сделал ошибку, сделал вывод и пошел дальше, то все классно, все всегда получится. А мне интересно, сколько кавы идет на одни окуляры? Кстати, очень мало. Идет всего одна чашка эспрессо, достаточно для того, чтобы сделать очки. Одна чашка – это с кавового автомата? Да. Ну, одна капсула. Одна-полторы, смотря какая модель очков. Жень, ты уявляешь, нашего кавового аппарата уже там сколько окулярів валяется? Тут багато можна зробити. Не тільки з нашого. Ну, Макс абсолютно правий. Дуже багато відходів ідей, нікуди вони просто викидаються. Так, вони можуть там розлагатися, в принципі, в природі, але все ж таки, якщо не використовувати їх замість пластику, крутати, ну, вони і так будуть розлагатися, якщо очки бросять в воду або землю, вони почнуть розлагатися. Але ми таким образом продлеваємо просто цикл. И все. То есть получается еще полезный такой промежуток для жизни кофе, он все равно потом превратится в удобрение, но мы его еще используем при этом. А для информации, в день выпивается во всем мире 2,5 миллиарда чашек кофе. За один день. Представляете? 2,5 миллиарда окуляров. Да, день можно делать, да. Ну, я знаю, вы же таки починали бизнес, вы спочатку збирали з кав'ярень, так, правильно, да, каву? Да. Ту, що вже випили. А скажіть, наскільки довговічні саме ваші окуляри? Ну, довольно долговечные, то есть их можно носить год, два, три, четыре. То есть это полная альтернатива обычным очкам. То есть они начинают разлагаться только когда они помещаются либо в почву, либо в воду. А так мы можем их полить водой, там, окунуть в ванну, протереть и дальше носить, с ними ничего не случится. Ну, они неймовірно зручні, неймовірно легенькі, друзі. Я приміряла, мені дуже сподобалися. Такі приємні, приємні на дотик, справді. А щодо багаторазового використання, як вони товаришують з ремонтними роботами взагалі окуляри? Піддаються ремонту, там, якщо там гвинтик відламався, або дужка відламається? Ми, опять-таки, 15-летний опыт в оптике, он позволил все эти штуки учесть наперед. Мы делаем так, что у нас винты не выкручиваются. Мы сделали там такие потайные штуки, что у нас винт находится в середине корпуса, и он сам не выпадет никогда. То есть мы, ну, таким образом все продумали, что такие просто не случаются случаи. Но, конечно, если физически там их взять, сломать можно все, что угодно, да, мы все это чиним, заменяем дужечки там и так далее. Тобто можна, в принципі, навіть поламану дужку? Да, конечно, да. У нас иногда такое бывает, особенно это было на начальных этапах, когда были еще первые прототипы, мы их кому-то там дарили, раздавали. И вот недавно был случай с Ромой Пучко, он в Норвегии, или нет, в Нидерландах, вот. В Нидерландах выступал на сцене с какой-то эко-спичем каким-то и дал послу Украины в Голландии наши очки. Говорит, они классные, прочные, легкие. Он такой говорит, прочные, и давай их гнуть. И они у него ломаются в руках. Взял, начинает, конечно, смеяться, типа, говорит, прочные, вот они сломались, да. Но это были как раз одни из первых прототипов, которые там сделаны были еще полтора года назад. И они были сделаны по другой технологии, там, без стержня и так далее. Но к чему я? То есть мы взяли, поменяли, все классно работает, и четко видно, что было сначала и что мы делаем сейчас. Это прям две кардинально, ну, это разные очки. То есть тут уже они супер прочные, их можно вон, смело, видите, огну. Ой, не треба, не треба зломать. Нет, они, я знаю, что они не сломаются, там внутри металлический стержень, который позволяет все это делать. То есть это полностью функциональная вещь. Класс. А скажіть, відкрити, можливо, таємницю, ну, що ще ви збираєтеся робити, випускати своїм брендом? Хороший вопрос, да? Особенно для бізнесменів, які теж хочуть щось подобне робити. Ну, перше, це, звісно, предмети обіходу повсякденного. Це тарілки, чашки, це можуть бути зубні щітки, це можуть бути корпуса для телефонів, що ще там, корпуса для часів. Все, що угодно. От все, що ви бачите з пластика, по суті, може бути зроблено з цього матеріалу. Тобто саме замінити пластик, така, якщо хотіти глобальну ціль. Так, звісно, звісно, да. Це і є, да. А стосується це якихось там одноразових приколів, які ми використовуємо пластикові? Чи кава не витримає, скажімо, настільки тонкого там? Можно делать и одноразовое, но как раз вот вопрос экологичности, он и заключается в том, что нужно отказываться от одноразовых вещей. Потому что все, что одноразовое, все равно так или иначе, оно требует там какого-то цикла переработки и так далее. Даже если брать там бумажные стаканчики, бумажную посуду и все из бумаги, вроде бы это экологично, но для того, чтобы делать предметы из бумаги, требуется огромное количество ресурсов, энергии, воды и так далее. И в итоге получается, что это не супер экологично. И плюс еще ко всему приходится срезать деревья.
То есть экологичность такая. А вот как раз наша идея главная, это в том, что мы берем сырье, которое уже выбрасывается просто, и мы его вторично перерабатываем, даем ему вторую жизнь. И делая его не одноразовым, а долговечным. Цікавляться взагалі технологією? Ніхто ще не пропонував? Так, звісно, цікавляться кожен день. Да, кожен день якісь такі, знаєте, питання, шпіони і так далі. Ну, я утрирую, звісно, але да, є огромний інтерес і да. Ну, поки що розповідаєте, в планах, немає щось там нікого. Франшизи якісь роздавати. Є. Да, вже в ближайших планах ми якраз працюємо над тим, щоб создавати франшизи для заводів і производить. Слухай, а зараз китайці набіжать, куплять все, все зметуть, в них та кави там багато, більше, ніж в нас. Да. Так, ну що, Максиме, залишається вам побажати лише вдачі, лише вперед, лише розвитку і процвітання. Тим бачиш, що ви робите таку благу справу і зберігаєте природу. Ну, спасибо большое. Я від себе хочу побажати швидшої автоматизації, тому що я почекаю, поки ціна там впаде потрошки. Да, весною все зробимо. Можна буде купувати вже по 500. Двох слова, реально класна ціна, якщо 500-600 гривень, то такі окуляри, це супер просто. Ну і, друзі, будьте відповідальними, бачите, одна ідея от у Максима була, і хоп, на тобі бізнес, будь ласка. Максим Гореленко, засновник бренду Очіс Кофі, шукайте в інтернеті, якщо цікаво, підтримуйте на кікстартері, вже буде ще проєкти. Да? Ну і підтримуйте один одного. Дякую, Макс, дуже приємно сьогодні було спілкуватися. Дуже вам дякуємо. Слухай, Женю, до речі, треба і мені щось таке зробити з кавою. Ну, пасочка в тебе добре вийде з кавою. Я думаю, таке зліпиш, там поставиш, потім нормально буде. В дитинство хоч повернуся. Якщо хочеш повернути дитинство, не треба робити пасочки з кавою, треба мультик дивитися. Ой, Жень, ти знаєш, в мене в дитинстві був улюблений бразильський серіал. Називався «Жінка з ароматом кави». Стривай. Мало того, що в тебе був в дитинстві серіал улюблений, бразильський, а не мультик, так ще й «Жінка». Він же йшов на початку 90-х. Це ж скільки тобі років, Катя? А я дивилася в повторі, в інтернеті. А, ну тоді це все пояснює, так. Да. До речі, а звідки ти знаєш, що він йшов на початку 90-х? Тобі скільки років? А я прочитав у Фейсбуці, що він йшов на початку 90-х. Соціальні мережі нас завжди рятують. Так, і добре, що в інтернеті все зберігається вічно. І от тому вам до нашого YouTube-каналу обов'язково, а ще й підпишіться на нашу сторінку у Фейсбук, Інстаграмі, Твіттері або Телеграмі. Будьте в курсі ваших улюблених серіалів нашого ранкового настрою. Так, скільки ти років тоді не сказала тобі? Тільки що вже можна пити каву літрами, тому що я її дуже люблю. До речі, так, як і люблять її наші герої наступного сюжету. Дивимося, увага на екран. Ці дерева у віддаленій гірській місцевості на індонезійському острові Суматра дають новий поштовх місцевій економіці. Кавові зерна, які тут вирощують, мають особливий аромат із солодкуватими цитрусовими нотками. Сорт Гайо Арабіка – один із найелітніших в Індонезії. Його можна знайти лише в місті Такенгон. Унікальний смак напою сприяв появі десятків кав'ярень, а це відкрило нові можливості для місцевих виробників. Місто порівняно віддалене і стоїть на висоті майже 2 кілометри над рівнем моря. Раніше селяни залежали від посередників. Ті платили за кілограм 3,5 долари. Тепер люди продають зерна безпосередньо фірмам, що їх обсмажують, або ж кав'ярням. А ті готові платити понад 20 доларів за кілограм. Такий вид продажів дуже допомагає фермерам, адже вони можуть збути свій товар дорожче. Раніше покупців було мало, тому посередники часто обманювали фермерів. Місцева влада теж має вигоду від кавового буму. Вони організували так звані кавові тури. Ми кооперуємося з туристичним агентством і пропонуємо тур, у якому є рафтинг і ніч тут. Потім розповідаємо людям про процес оброблення зерен. За останні 10 років в Індонезії стали споживати майже вдвічі більше кави. Багато молодих індонезійців переймають цю культуру з Австралії чи США, куди їздять навчатися. Раніше кава арабіка йшла лише на експорт, бо ми вважали, що кава робуста, яку купували і пили наші батьки, була хорошою і смачною. Але потім наше покоління дізналося більше. Ми виявили, що кава, яка йшла на експорт, корисніша і смачніша. Загалом торік Індонезія виробила 636 тонн кавових зерен. Так,
Так, справжній кавовий бум у нас сьогодні в студії. Ти знаєш, Женя, що кавою можна не лише насолоджуватися зранку, з нею можна не лише робити окуляри, а нею також можна малювати. І от як зробити подібні речі, які у нас вже стоять і представлені, розкаже нам пані Ірина Бродукова, викладача студії «Безмежність». Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас, Ірина. Доброго. Так, ну всі ми звикли, що малювати – це фарбами, це чимось, що фарбується. І от кавою, виявляється, можна ще малювати. Ірина, скажіть, будь ласка, як давно ви зрозуміли, що можна малювати кавою? Чи це ваше особисте відкриття, чи десь підтвердили? Ні, це не моє особисте відкриття. Взагалі існує інформація, що кавою малюють з кінця 90-х років. І почали художники малювати Таїланду та Індії. Але я особисто познайомилася з кавою десь років 5 назад. Це я побачила профіль художниці однієї з Греції, і мене дуже вразили її роботи, і мені захотілося спробувати малювати саме кави. Вона також малює портрети і відомих зірок, і навіть собачок на замовлення. Але це такий матеріал запашний, і кожен день споживаємо. Тобто можна сказати, що поки малюєш, не заснеш. Так, це точно. Коли хочеш прокинутись, береш пензлика, каву і малюєш. А наскільки сильно відрізняється процес від звичайного там, ну, від звичайного масла або акварелі? Є якісь там свої нюанси? Взагалі, я би не сказала, що процес якось відрізняється. Просто ви малюєте одним кольором. І ви маєте пам'ятати, що якщо ви хочете зробити більш темний колір, щоб був, то просто більш насичена кава у вас має бути. Еспресо. Подвійний. Так, так. Можна потрійний і 4 рази, і 5 разів. Чим міцніше, тим краще. А я пропоную зараз вже почати. Розкажіть, що в нас на столі і що ми будемо робити? В нас на столі це вода, звичайна вода, і дуже-дуже міцна кава. Також у нас є пензлі. Тут, друзі, кава дуже міцна. А наскільки міцна кава? Взагалі, я заварюю цю каву, заварювала десь 5-6 чайних ложок розчинної кави і десь 75 мл води. А саме розчинна, це яка в гранулах? Чи? Так, так, можна в гранулах, можна така розчина, яка саме не в гранулах. Молота, так? Да. Кава може бути? Може така, що яка заварна для турки, наприклад. Але я заливаю кипятком, вона в мене трошки постоїть, і потім можна використовувати її в малюванні, коли вона охолоне. А, друзі, ну з того, що охолоне. Я тут бачу, кава, вона така ніби аж густа, така так, трошки, так? Вона так. Аж трошки тягнеться, тому саме завдяки цьому, я думаю, ми можемо нею малювати. А є якась різниця, робуста чи арабіка? Можливо, якісь там змішують? Корицею! Ні-ні, взагалі немає ніякої різниці. Можна... До речі, використовувати корицю, цукор, використовувати сіль. О, як я вгадала. Да, да. Але це вже такі, знаєте, моменти, які не обов'язкові. Ви можете використовувати, якщо ви хочете, щоб ваша картина мала ще додатковий аромат. Ну, але буде пахнути, самої гарно. Кави достатньо, якщо ви бачите ці картини, якби її, ви їх дістали і ви відчули аромат, але їм вже ну, декілька років. Покажете нам секрети взагалі того, як це все працює на практиці? Звичайно, так, да, але я вам пропоную приєднатися до цих секретів. А можна не мені не приєднатися, щоб не травмувати психіку людей, які може, бачили, що таке, вийшло? Що сталося? Ну, не малюю я. Не дуже добре, одним словом. Це ручки тремтять. У нас є... А я не боюся, я люблю малювати. Так, що у нас є? У нас є це звичайний акварельний папір. Він такий трошки міцний. От. Я поки вам кладу, може ви захочете приєднатися. Це для акварельної фарби, так? Папір? Так, це для акварельної фарби. Ви його можете придбати в будь-якому магазині для творчості або в канцтоварах. Тобто тут така... На дуже рівна поверхня, так? Щоб так. Воно більше чіплявся. Колір, так. Я так розумію, на папір. Так, має фактуру з однієї сторони, з іншої вона гладенька. Ми беремо там, де фактурна у нас сторона. Саме ми використовуємо. Ми малюємо сьогодні просто нескладний пейзаж. Ого. Можна приєднатися до Жені? Женя, бери свої слова назад. Ні-ні, я все допоможу. Покажи пейзаж. Просто нескладний пейзаж. Простенький такий, простенький такий пейзажик. Я взяла референс з інтернету, але ми дуже його спростимо, щоб вам не було складно. Деякі кажуть, що в мене на заняттях малюють всі. Тобто навіть якщо ви новачок,
Все рівно, ви зможете, у вас все вийде. У нас є звичайна вода, якою ми будемо розводити трошки вода каву. Холодна, це нормально, да, так? Да, да, це звичайна холодна вода. У нас є пензлики, це білячий пензлик, не натуральний ворс. Вони дуже такі м'які. Ми використовуємо... Можна, так? Так, так, звичайно. Олівці. Це просто, щоб вам зробити ескіз. Для косметики, до речі, дуже добре білячим пензликом фарбуватися. Так. А що це у вас за гаджет такий на олівці? Це був дуже маленький олівчик. А, то це таке, то це називається «Добий олівець до кінця». Це так, креатив. Так, так, це щоб до останнього ні, його... Просто звичайна людина, мені здається, це, ну, в принципі, звичайний олівець ніколи не, ну, не, не, не доводиш до такого стану, щоб там залишилося трошки. Да, тільки якщо ти професійно з цим не працюєш. Так, да, але у художників, як бачите, що ми до кінця... так, що ми робимо? У нас є... Тримайте. Добре, я зрозумів. Я... Тобі не вдасться втекти від своєї долі, так. Ранковий настрій має бути у всіх, не лише в мене. Так, ми бачимо, що у нас є просто гори, перші і другі. Ага. Ми малюємо довільно. Починається. Ага. Олівець. А, олівцем спочатку. Так, так, ми просто малюємо ескіз. Можна довільно, можна не притримуватися. Тобто ми зараз малюємо гори. Так, да, так. Да. Хребти гір. Да, ми сильно не нажимаємо. Якась фудзіяма, мені здається. Да, чудово. Ага. І потім ще одні гори, які ближче до нас знаходяться. Знаєте, я колись в дитинстві, в мене не було пензлика, і я недовго думаючи, не страждаючи, намалювала картину пальцем. Що, думаєте, вийшло геніально? Нічого подібного. Мама сказала, швидко сховайся і нікому не показуй. Насправді, я вам скажу, що є така техніка малювання пальцем, тому ви в вірному напрямку рухалися. Да, да. То в мене було таке, мабуть, інтуїтивно. То, можливо, в тобі прокидався твій юний Пікассо, розумієш, так, твоєї душі. Ну, то як він прокинувся, так Фріда він і заснув. Фріда Кало тобі народжувалася. Так він і... Можемо не малювати пішов. Озеро у нас тут є, ми просто намалюємо декілька ялинок, тут сосни, і у нас вони будуть ось, ось тут. Вони ніби так це проглядають. Ну, рисочки внизу. Малювати – це добре. Так, да, просто це рисочками да, намітили, що у вас там гори. Це будуть сосни. Так, так. До речі, скоро вже Новий рік, то можна готуватися малювати сосни так, та ялинки. Добре. Взагалі, да, треба готуватися до... Що сосни – це дуже добра річ, коли їх багато, в них можна все заховати. Так, ну добре, рисочок наставили. Наставили. Чудово, чудово. Стала тут. Да, взяли пензлики. Так, так. Переходимо до найскладнішого. Найцікавішого. Можна відчути себе диригентом ще? Так, так. Пані Ірино, а де взагалі можна відвідати ваш майстер-клас? Я один із викладачів творчої студії «Безмежність». У нас постійно проходять майстер-класи із кави, із живопису, петриківський розпис. У нас дуже різні напрямки, і ліпка у нас є, і для дітей, і для дорослих є заняття. Тому запрошую, приходьте. Тобто ручки сумувати не будуть? Ні, ні. А скільки ви казали цим картинам років вже? Роки три. Три роки? Так. Да. Тобто можна говорити, що воно тримається таким рівнем кави досить довго, так? Чудово тримається. Я коли їхала до вас, я просто зняла зі стіни картини. Ну, зрозуміло. І я думаю... вони чудово тримаються, нічого з кавою не стається. Тобто вона дуже добре тримається на папері. А не дарма ж від кави дуже складно відібрати білизну, взагалі одяг відібрати. Якщо ти розлив каву, то вже все. Ну, а зуби відчистити? Ой. Так, що ми далі робимо? У нас є водичка і є кава. Ми беремо пензлики і робимо американо. Так, робимо американо. У нас так намочили водичку і просто трошки намочили собі листочок. Повністю? Да, повністю. А в каву макати чи поки ні? Да, поки водою. Да. Так, ну добре, ну це мені подобається, можна в принципі і мочити, чому ні, нормально. Да. Нічого складного. А сильно треба мочити водою? Ні. Да. Ну, коли вода прозора, то не видно ляпів. Можна і малювати, так, Женю? Ну, якщо кавою замалювати треба так, то я теж, я думаю, зможу. А папір все стерпить.
Так, все, я змочила. Тепер ми беремо. У нас є палітра. Я покладу, щоб вам було зручно. Так, починається. Да, саме цікавий процес. Mm-hmm. У нас є кава, ми трошки її беремо на палітру. Вона справді така густа, ніби вона дуже фарба. Густа, да. Я кладу декілька таких калюш і додаю водички, щоб вона була різна за інтенсивністю. Ото, знаєте, можна гадати, як п'ятна розшаха, є такий психологічний тест. Да, що ти побачиш, то в тебе і на розумі є. Я бачу каву. І саме таку світлу калюшку ми беремо пензлика, вмочили і робимо фон. От де б ще можна було так от, в інший спосіб, якщо ти так от вдома зробиш каву, почнеш її розмазюкувати по столу, то прийде мама і насварить дуже сильно. Або бачиш в шпалері щось таке блідненьке, біленьке, дай-ка я кольору додам кавового. Не, коротше, діти, малювати кавою і пензликом треба лише на спеціально підготовлену для того поверхностях. Не робіть того, не робіть батькам нерви. Можна трошки додати кольору. Так, так. Ой, воно вже так вібралося. Так, і що ми робимо, коли замальовуємо той фон? Ми зараз робимо саме фон. А, до речі, пані Ірино, а продаються картини з кави десь? Так, так, взагалі продаються. І дуже популярна саме портрети, архітектура. Бо, наприклад, я нещодавно перебувала у Львові і, прогулюючись містом, побачила, що художники місцеві продають так ще само... Ще пак, Львів – то українська столиця кави. Так, так, продають картини з кави, намальовані кавою, але там трошки техніка поєднана з графікою. Тобто ви використовуєте додатково ще чорну ручку, наприклад. Зрозуміло. Да, і там дуже багато саме архітектури Львова намальовано. Ну що, я бачу, ось там Хью Лорі портрет замовляв. Так, було таке. Тому далі ми беремо трошки темнішу фарбу, каву, можна так сказати, і у нас є гори. Ми малюємо гори. Окей, тобто, в принципі, основна штука в тому, щоб, скажімо так, комбінувати кольори, так? Ви рухаєтесь від світлого до темного. Тобто, так як у вас один відтінок, просто трошки насичений, більше, менше, ви маєте пам'ятати про те, що ви малюєте від світлого до темного. Mm-hmm. Так як у нас гори дуже далеко, тому ми їх, перші гори малюємо таким більш світлим кольором, а потім переходимо до темнішого. Та я дуже сильно олівцем намалювала, дуже яскраво його видно. Нічого, у вас для першого разу чудовий результат. А можливо робити якісь чіткі? Ми... Тож я дивлюсь, пробую, але не виходять чіткі лінії. А у вас чіткі лінії на картині виходять? Ні, кажу, не виходять, навпаки, от чіткі лінії. Можливо? А ви маєте на увазі ось цей край? Ну взагалі, наприклад, от, коли малюєш гору, хочеться, знаєте, якось так чітко-чітко провести, щоб воно так тоненька лінія вийшла. Добре, тоді вам потрібно дочекатися, поки у вас фон висохне, і потім малювати наступний. Зрозуміло. В тебе ж папір мокрий. Та я знаю. Вологий. І воно розтікається вологим папером. Да. Того ж я ж і питаю, як воно але що там робити. Але це у нас вийшов ефект, що гори в тумані. Супер. Да, це художники, мариністи, знаєш, є такі, які море малюють. Записуйте, значить, коли друг підходить і питає, що то ти таке не малював, ти кажеш, це ефект гори в тумані. Так. А в мене буде море в тумані. Якщо так перевернути, то буде море. Або портрет в тумані, або яблуко в тумані. Або їжачок в тумані. Ви малюєте наступні гори. Вони не мають повторювати попередні, тобто вони такі інші за структурою, інші так, за бо не буває однакових висотою. Так, так. Слідкуйте за тим, щоб вони відрізнялися у вас від попередніх. Щось я бачу, що права була моя мама, коли казала, Катя, ти малювати це не твоє. Чому? Але, пані Ірино, мене ви надихаєте. Просто потрібно трошки більше часу, і щоб потренуватися. Тобто Катерина Іванова – це не українська Фріда Кало, ні? Катя, ми так сподівалися на те, що ти
станеш відомою українською художницею, що потім можна буде онукам розказувати, що колись, давно, сиділи в одній студії, починали кавою малювати. Ти знаєш, на Фріду Кало я буду схожа, лише, можливо, хіба що брови собі відпущу, такі широкі. Щодо пензлика, то не впевнена. А що у вас можна зробити? Це більш насичене. Я прям беру фарбу зі стаканчика. От. І ми, коли малюємо нижче, ми розмиваємо край. Щоб у вас розмиваємо край. І до кінця розмивати, донизу? Я маю на увазі, ми промокнули трошки водою, щоб у вас не було такої чіткої лінії. Щоб все ж таки у вас було плавні такі переходи донизу. Так. І потім зараз ми чекаємо, поки висохне, так, трошки? Да, ми почекаємо, щоб воно трохи висохло. У нас залишилося намалювати ялинки. Як ми малюємо ялинки? У нас є стовбур, який ви малюєте. І малюєте дуже в такому хаотичному порядку гілочки. Ой. Коротше, готуємось до Нового року. Да, да. У мене виходять не ялинки, а якісь тіні забутих предків. Ви можете не так щільно їх малювати. І, наприклад, ви зробили стовбур. Катя, то тебе блакитна карпатська сосна, все дуже добре. Смерека. Я вже бачу, десь там в мене ведмідь пробіг за ялинками. О, я дивлюсь, кава починає діяти. Їжачки, ведмеді. Що у вас тут такий сорт кави? Все, друзі. В ряди годи знадобиться тобі така майстерність, будеш, знаєш, підробляти собі художником кавовим. Ну, а ти бачиш, що якщо треба біля кав'ярні влаштовуватися поряд, і нормально. Слухай, Женя, ну я хочу сказати, що ти переміг в цьому побої, тому що в тебе ялинки видно, а у мене ось таке, ну, їжачки, може десь там хтось побачить. А ми з тобою підемо до людини, яка може розшифрувати тест Роршаха. То, як знаю, приходять і кажуть, а намалюй нам свою рідну дитинку. Я кажу, що ти тут бачиш на цьому малюнку? І от починається, Кать, ну, треба розшифровувати. Все, да, однозначно. Їжачки. Так, є в нас тут постійна рубрика, в нашій програмі називається «Психолог». Ну, звернемось. Звернемося до психолога, нам все розшифрують. Ірин, ну дивіться, ну я так розумію, що в принципі, от таке кавове малювання, воно, ну, я як на собі бачу, нічим не відрізняється від малювання фарби, навіть трошки прикольніше, тому що, ну, дійсно, ну, якось сміливіше відносишся до кави. Немає якогось такого остаху, що фарбу щось псую. І зайнятися цим можна, ну, абсолютно в будь-який час, будь-де, будь-коли, будь-хто може це робити. А от папір, от ви казали, акриловий, він має бути саме акварельний. Має бути саме акварельним, тобто звичайний листочок не підійде? Ні, бо, як ви бачите, ви використовуєте багато води, і у вас має бути така дуже цупка бумага, яка не буде розмокати від води. Тому саме акварельний я раджу використовувати папір, але ви можете будь-який. Тобто є дорожчий і дешевший, є такий, який ви купуєте просто в канцтоварах або в художніх магазинах, тому саме акварельний. Жені, покажи нашим глядачам, що в тебе вийшло. Це насправді дуже гарно, ялинки видно, гори. У мене вийшли ялинки, в принципі. Ялинки на фоні безмежності, як студія, в якій викладає наша Ірина. Ми вам дуже дякуємо, ми вдячні за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. Приходьте до нас іще, будемо малювати шедеври. З нами була Ірина Пурдукова, викладач творчої студії «Безмежність». Ну, а це все на сьогодні. Не забувайте прокидатися з ароматом кави та екзотичних фруктів. І не забувайте підписатися на наш YouTube-канал. А ще слідкувати за нами у соціальних мережах. Facebook, Instagram, Twitter та Telegram. Ми будемо вас там чекати і залайкаємо. Друзі, ми бажаємо вам вдалого робочого тижня і завжди чудового ранкового настрою. З вами були Євген Барков та Катерина Іванова, яка доводить, що понеділок може бути вдалим. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення!